Окрім того, так само щодо рішень та документації виконавчих органів, які приймаються, комунальне майно та земля муніципалітету, до речі, щодо комунальних підприємств, які відносяться до міської ради, на сайті викладений перелік. Купують депутати і міська рада перед самими виборцями. Загалом ми вимірювали основних три таких компоненти. Це перше – робота міського голови, друге – робота виконавчих органів і третє – роботу депутатів Чернівецької міської ради. Далі. Це зробить роботу міської ради більш прозорою. В межі округів, в яких були обрані депутати. Щодо звітів, наскільки високий є рівень публічності міських рад, які ми вимірювали. Якщо бачите, то 61-80% – це задовільний рівень публічності, 41-60% – це низький рівень публічності. Тобто, якщо взяти Чернівецьку міську раду з показником 53%, на жаль, поки що вона саме знаходиться на другій сходинці, і це означає, що в неї є досить низький рівень публічності, але в загальноукраїнському рейтингу це дозволило їй посісти восьму сходинку. Тобто в загальноукраїнському рейтингу Чернівецька міська рада перебуває на восьмій позиції. Найбільш публічним аналіз нашої діяльності зі сторони, тобто це погляд зі сторони. Звичайно, нам ще є куди рости. Ми бачимо, що є 10% до переможця рейтингу. Я думаю, що це не так багато. І завдяки чернівчанам і громадським активістам ми цей розрив пройдемо. Чому я кажу чернівчанам і громадським активістам? Справа в місто Чернівців і містить інформацію з обмеженням. Адміністративні послуги також отримали.